Чили, напевне, в топіку Evaluation, .NET Web Application, Performance, Bottlenecks. І що ми будемо говорити? Коли це варто починати робити, які зазвичай проблеми цьому передують, які зазвичай профайлинг підходи використовуються, ну це вже більше по самим тулзам, які тулзи, в принципі, є, які можна юзати для того, щоб займатися цим. Окремо я про DocMemory ще би розказав, так як з пам'яттю також приходиться працювати, і іноді може бути навіть проблема в цьому, не стільки в самому перформансі, а в тому, як у нас десь memory leak, чи схожа ситуація. І про DB-стрес-тули. Також розкажу, на що це і коли мені це безпосередньо було корисно в моїй практиці. Окей, зазвичай, ну починають як? Десь в нас просідає перформанс, поки всі сидять на локалях, девелопують, ніхто цього не бачить. Але потім, як тільки викатують на продакшн, кількість реквестів збільшується і зразу падає у нас перформанс аплікейшена. Або у нас є якийсь реквайрмент по лоду, особливо якщо це якісь аплікейшени пов'язані з пошуками чи з якимось там діставанням фільтрингом даних, то там якісь, наприклад, можуть бути базові умови того, за скільки швидко ми повинні мати дані ці. От так от. Memory leak, ну тут, я думаю, пояснювати нічого не варто, і креші, коли от саме відбувається сам high load. Тобто application падає, не витримує абсолютно нагрузки, і починаємо дивитися, що і як. Ну і, звичайно, в ідеальному світі варто постійно робити якісь профілювання, дивитися, що як працює. Ну, зазвичай в проєктах це не робиться. Ну там як діагностичні тузи на фоні ставляться, але так, щоб постійно перевіряти код, настільки там десь щось належало, то не роблять. Окей. Які зазвичай самі банальні проблеми, які зустрічаються, бо то, що от всі аплікейшени, які, принаймні, я тюнив перформанс, там все вбивалося буквально в три основних проблеми. Це діставання з бази даних було не оптимізовано, це або дуже складні квері, або квері, які колись багато разів, робота з сторонніми сервісами також не оптимізована, і локи, де коли всі впираються в те, що хтось чекає, всі чекають одного. Окей, і потім по профайлинг опціям. Ну, в принципі, це те, як зазвичай профілюють самі тузи аплікейшени. Семплінг – це просто як продивитися, скільки часу кожен метод визивається. Трейсінг – це коли ми ще паралельно дивимося, скільки часу цей метод визивається. Line by line – це коли вже ми знаємо конкретно кожна строчка, скільки виконується. І timeline – це коли ми вже дивимося, як зашвидко працював наш application на протязі якогось певного часу, і там вже збираємо по цьому статистику і дивимося, що і як там було. Відрізняється вони в основному додаванням оверхеда до роботи самої програми. Тобто семплінг, як самий простий, він там маленький доволі оверхед додає. Тобто якщо у вас аплікейшн там щось робить за 40 секунд, да, там ви навіть не помітите цього оверхеда. А чим більш точніші дані ми хочемо отримати, тим більше трекається речей самими цими тузами, і тим довше буде виконуватись реквест. Тобто, насправді, він буде виконуватись ще швидше, ніж під час роботи профайл тузи. І continuous monitoring, ну це, в принципі, вже ставляться різні серверні тузи, які слідкують взагалі за роботою програми, коли там хайлоади, хайпіки. От. І, зазвичай, вони повинні, ну, працювати весь час, а не як одноразово, коли нам треба дійсно проінвестігейтити якісь конкретно роботу програми на якійсь сторінці, чи конкретно методів якихось, чи конкретно сервісів. От так. Окей. При перевірці перформансу є речі, на які, ну, основні, на які треба звертати увагу. Це нагрузка CPU. Ну, власне, це визначає, по ній ви можете розуміти, чи дійсно робить щось програма в даний час, чи там просто якісь очікування на результат від іншого сервісу чи від там бази даних, да? Тобто якщо там чим нижчий рівень CPU, тобто це звичайно добре, значить у нас нагрузки немає, але часто це може бути однією з причин, що у нас програма очікує на якийсь сторонній сервіс і нічого не робить. Execution time – це, ну, саме основне, да? Тобто ми дивимося, скільки часу виконувався якийсь метод. Кількість колів це дозволяє подивитися, чи якийсь метод у нас не визивався там over 9000 разів, або там якусь рекурсію хтось запилив дуже круту, вона там валиться. І як використовувалась пам'ять.
чи немає memory leak, і чи взагалі там щось діставалося. Окей. І з чого почати? Тобто, ну, сама проста річ, яку я її сюди включив тільки через те, що це просто як must have знати, да? Є StopWatch. Тобто, ні в якому разі, бо я так пару раз натикався, додавали дейтайми і дивилися по UTC Now одному і UTC Now другому, і там звіряли вже час. Насправді там UTC, дейтайм об'єкт, він дає результат з точністю до 30 мілісекунд, здається, і по ним міряти доволі неефективно, бо то, що якщо у вас там якісь ітераційні процеси, де декілька тисяч разів треба визвати цей замір і потім подивитися, скільки в сумі вони відпрацювали там, чи щось на кшталт цього, то воно буде неефективно. Тому ми вживаємо StopWatch, в принципі, стандартної бібліотеки. Так, а тепер трошки вже про самі тулзи, які я сьогодні покажу і про які розкажу. Це .trace, ANS, mProfiler і miniProfiler. В принципі, як я їх вибирав, з .trace я працював доволі часто, і мені його зазвичай вистачало, я навіть особливо іншими профайлерами ніколи не користувався. ANS я вже інвестигейтив, коли мені треба було готуватися до презентажки, і я його нарив, і це просто казкова тулза, вона мені дуже сподобалася, але вона трохи дорога. mProfiler – це фрішна тулза, ще до цього часу вона підтримується, розробляється, мають вони ком'юніті ліцензію. Ми, звичайно, там свої приваги, свої недоліки, але для такого старту роботи, то він, в принципі, взагалі ідеальний. І міні-профайлер, в нього трошки інша концепція роботи профайлінга, ніж в інших цих трьох попередніх програм. І теж про нього хотілося б розказати. Окей, це ті ж самі саппорт-типи, які я просто не виносив по кожному окремо, по кожній окремо тулзі, яка які типи профайлінга підтримуються, тому що зазвичай вони всі зводяться до чотирьох. Оцих, що я описував. .trace не підтримував таймлайн до версії 6.0, але в останній версії він вже підтримується. А міні-профайлер не підтримує жодну з цих. Вот. Окей. Далі. Як зазвичай також хендляться у нас процеси, тобто, що ви розуміли, це не, ви не просто екраните Application Studio чи ще якось. Зазвичай можна і заатачитись до ISA, і до вашої десктопної програми, і до процеса, і до навіть ремоут процеса, де, наприклад, у вас на продакшені раниться сервак, і ви хочете теж його подивитися. Так, я накидав такий базовий веб аплікейшн, щоб просто демонструвати роботу всіх цих профайлерів, які я сьогодні буду показувати. От хотілося б його вам показати. Тобто, по факту, я тут наробив таких речей, які в реальному житті краще не робити. Тому що це явні іменно лаги і баги. І... Тобто, це все тільки для того, щоб ви бачили просто на роботі профайлера, як воно відображається, де в нас є якісь критичні місця. Такс. Грубо кажучи, що я зробив? Я нагріб з GitHub трохи юзерів, бо вони там дозволяють дуже легко себе через API-ку протащити людей. Щось біля 200 тисяч я дістав. Воно так нормально просіло при діставанні всіх зараз. Тому я зробив два методи getDataPaged, які дістає з бази даних. Ну тут якби орієнтовано на те, що має бути skipTake, але як видно, то він дістає тут maxTake, тобто 80 тисяч, я зменшив, бо воно дуже довго виконувалось трохи. До 80 тисяч зробив два варіанти, де є SNTracking типу і без SNTracking даних. Тобто, хто не знає, можливо, хтось є з новачків на нас на колі, то при роботі з Entity Framework, якщо ви дістаєте дані, то обов'язково треба вказувати SNTracking метод визивати. Ну, або при написанні лінки вказувати, що це буде SNTracking, тому що на це тратиться також дуже високий оверхед при діставанні великої кількості даних. Тому що вони будуть потім трекатися, буде мінятися і тому подобне. Окей, і ще зробив init fake indexer, я так назвав це, допустимо, якийсь у нас був би індексатор даних, який ми дістали. Він має сліп на 2 секунди. Це я показав, щоб показати, що коли в нас програма тупо очікує на щось і, в принципі, не робить нічого, а чисто гальмує, у нас просідає перформанс весь час, тільки через те, що ми там щось ждемо. Па-пам-па-пам. Окей. Good. Поїхали. .trace. Ну, це я починав з тулзи, якою я користувався, яка от мені більше раніше всього подобалась. Вона дуже легка в використанні,
із переваг над іншими в неї є можливість визначити, якщо ви щось поправите, наскільки виросте у вас перформанс. Ви можете виключати критичні методи і дивитися, як у вас змінюється загальний результат роботи програми. Коли це корисно? Коли у вас програма просто дирка по перформансу, і там з який метод ви не візьметеся, там колосальні, там буквально такі великі таймлайни, то це не дуже вигідно, ну, тобто це не, такі, не така вже крута фіча того, що ви бачите дуже наочно, що якщо ви цей метод пофіксуєте, цей і цей, то ви виграєте дуже велику кількість, ну, виграєте дуже сильно по часу. А якщо ж ви працюєте з такою мачурним аплікейшеном, з якого робили матері дядьки, і вони там часто за цим всім слідкували, то там ви вже боретесь буквально за сотні мілісекунд в кожному методі, і там планувати то, де ви як будете оптимізувати, і скільки методів вам треба буде переписати, які у вас критичні методи, то там цей estimation performance дуже корисний. Також, ну, це, в принципі, фіча, яка присутня майже у всіх профайлерах, це снапшоти, коли ви можете робити сліпок вашої системи, власне, перформансу роботи вашої системи в певний момент, і потім порівнювати його після імпрувментів, тобто настільки швидше стало працювати, ну, настільки швидше став працювати ваш аплікейшн. Батарея це дозволяє, ну, в принципі, більшість це дозволяє. Він дуже класно задокументований, його роблять хлопці з JetBrains. В принципі, вони так добре, якісно роблять свої продукти, не знаю, поки що не жалівся. Класний саппорт, тобто на будь-яку інформацію, будь-які баги, це все вони швидко реагують. Інтеграція з Visual Studio, і тепер, раніше вони продавали до Trace як окремий продукт, з недавнього часу він входить в пакет ReSharper. Того, якщо у вас там ReSharper версії Ultimate, то ви можете працювати з ним, тобто в одному пакеті вони входять. І окремо, здається, більше DTS не можна купити. Так що тут є такий оцей, як мінус роботи в цьому. Такс. Ну і, власне, давайте я зразу же покажу, як це все діло виглядає. Буде перший приклад. Тож, я думаю, накидувати код цей в слайди нема сенсу, так як у нас все одно є відеозапис, то можна це все показати. Окей, запустимо наш Application Profiling. Якщо ви поставите, то він у вас буде, в принципі, от, інтегрований в студію. Можна в студії дивитися то, як ваш аплікейшн працював, а можна і запускати вообще окремо цей .memory. Ой, .trace. І, власне, інвестигейтити вже його роботу так. Окей. По самому DotRace. От відразу з менюшки ви можете бачити весь набір аплікейшнів, які ви можете профайлити, і те, що ви можете працювати і по ремоуту, плюс ваші снапшоти збережені по різним попереднім діагностикам, що дуже класно спрощує роботу. Ну і паралельно хелп-туторіали, там просто маса інформації. Хоча, якщо чесно, то тут користуватися не надзвичайно, просто особо нічого придумувати не треба. У нас буде із hosted application. Зробимо, давайте, трейсинг. Семплінг – це коли ми просто дивимося, скільки часу зайняв кожен метод. А трейсинг, він показує ще кількість разів, скільки він був визваний. Line by line покаже нам, скільки кожна стрічка виконувалася, і таймлайн треба буде робити по певному періоду часу, як що там відбувалося. Для початку, думаю, трейсинг нам підійде просто супер. Окей, ми сюди заб'ємо URL-ку нашого сайту. Окей, готово, і run. Окей. Да, ще одна річ, яку я хотів би наголосити, що я часто роблю. Перший ран вашого аплікейшена, якщо він на ісі крутиться і ви його давно не дергали, краще буде потім дропнути і просто дергнути ще раз цю ж саму сторінку. Того, що ви зараз збираєте ще дані з того, що піднімається сам іс, там JIT спрацьовує в багатьох місцях, зазвичай в вашому аплікейшені цього не буде. Тобто це холостий ран, коли воно перший раз запускається. Окей, загрузилося, тоді ми дропаємо це і стартуємо заново наш моніторинг. Enter.
Він тормозить, в принципі, того, що я так там накодив. Набидло кодив, так сказати. Окей, ми бачимо, наша сторінка відрендерилася. А паралельно я хотів би сказати, що я додавав на цю сторінку, на цей індекс, ще виклик Ajax функції, яка теж робить там трошки справ, для того, щоб показати, як різні трейсери, різні профайлери слідкують за тим, що у вас на одну сторінку був не просто один визов відрендерити сторінку, а там полетіли потім ще Ajax коли, тому що враховуючи, що зараз часто роблять single-page application, і там просто стартова сторінка загружається доволі швидко, потім різні ініціалізації проходять уже на бекграунді, то це також важливий аспект того, коли ви профілюєте, щоб ви про це знали і могли нормально з цим працювати. Так, по тому, що у нас загрузилося, ми можемо отримати снапшот. І вже безпосередньо проаналізувати, що у нас сталося. Окей. У нас при загрузці нашого сайту, це у нас зараз три треда, ну я думаю, що у нас основний це дев'ятий. Процес. Да, от індексна сторінка. І ми дивимося, що у нас вона зайняла загрузка 33 секунди, да. І всередині цієї загрузки в нас були викликані два методи: getDataPaged, getDataPaged на tracking. Тобто на цей тебе пішло 63% часу, на цей 30%. І паралельно ми можемо бачити, що у нас там відбувається, тобто зразу ж дивитися, який код у нас і при великих проєктах це дуже зручно, тому що ви, ну, це, звісно, якщо є PDB-шки, воно, в'язаючи цей же JetBrain-івський .pick, декомпілює в доволі класний код, який майже виглядає так само, як у вас на машині чи у вас в студії, і можна собі прикинути, де, скоріше всього, тут належало щось. 63%. Тобто ми бачимо, що це така красна точка, вона навіть підсвічує, що тут, швидше всього, якраз відбулося таке просідання. Ну, тут по факту відбулось просідання тому, що у мене з бази даних дістається зараз 80 тисяч даних, і вже потім вони skip-take виконуються, що skip 0, там take 10. Тут наша програма і просідає. Тобто по факту, з чого варто було би почати, от нам цей декомпайлер тут не треба, це з того, щоб оптимізувати саму роботу програми в даний момент. Да? Тобто там поміняти квері до роботи з базою даних. Тобто саме простіше це було би просто зайти в Data Manager і тут зробити оцей skip-take ще перед самою ініціалізацією. Ну, думаю, я показувати, як це оптимізовувати не буду особливо. Да? Тобто це зразу ж здекрізить перформанс, тому що ми візьмемо тільки 10 об'єктів. Це раз. Друге, також видно, яка різниця між нотрекінг і трекінг викликами. Тобто у нас на тому на тій же самій кількості нотрекінг дав 10 секунд, а getDataPaged дає 21 секунду. Плюс паралельно у нас викликався initFakeIndexer. 2 секунди тут, 2 секунди тут і 2 секунди тут. Коли наша програма просто чекала і не робила нічого корисного. Так, от тут дуже видно, сліп, 2 секунди. Ну, власне, так я користувався до трейсом, тобто ви міняєте ваш перформанс, дивитеся, скільки часу потратило воно на виклик, і паралельно, в чому ще класна фіча, що ви кожен раз, коли протюнили ваш аплікейшн, ви можете зберігати цей снапшот, тобто експорт снапшот, ви зберігаєте його файлик і паралельно раните собі ще постійно ці старт профайл, получаєте наступний снапшот, і їх можна порівнювати, дивитися, в чому у вас просіли, в чому ви виграли в перформансі, в чому ви переписали так, що воно стало працювати ще повільніше. Паралельно можна ще дивитися тут по цілому кучі методів, скільки що і як виконувалось. Но я, якщо чесно, користування цієї таби особливо не виграв. Тобто, по факту, ви робите все одно те ж саме. Тобто, ви шукаєте ваш вхідний метод і дивитеся, скільки часу зайняло у вас виконання саме цього вхідного методу, і потім вже провалюєтесь в ті речі, які вам треба оптимізовувати. Хотспот, в принципі, повинен показувати вам речі, які у вас треба оптимізовувати,
які викликаються найчастіше, там, або просідають найбільше. От у нас видно, що у нас handle ident, append only, викликався 240 тисяч разів, там, read next element 447, ну це з entity фреймворка, саме вичитування з бази даних було довге. От, і викликувалося там цілу кучу раз. Окей, грубо кажучи, по дотрейсу це все. Там-то-там. Окей, гуд. Тобто, ну, зазвичай цього хватає. І так що, якщо у вас є ReSharper, то ви можете пробувати вже юзати його і з цим працювати. А тепер перейдемо до Ansem. Упс. І чим він так покорив мене? Того, що в нього інформація про виклики ще більш, в порівнянні з дотрейсом, ще більш інформативна, ніж в самого дотрейсу. Тому що зараз ми можемо побачити, що у нас, ну, у нас вказано, типу, що 2 мілісекунди у нас виконувалось програма, але не сказано, типу, що вона робила, там, яка була нагрузка CPU в цей час. Я, в принципі, можливо, тут десь можна це подивитися. А, ще про що я забув сказати, про те, що ми можемо планувати покращення перформансу і дивитися на результат, який це нам дасть. Тут, грубо кажучи, ви просто ставите adjust, pax, і ми виграємо, типу, це, типу, скільки, наскільки впаде у нас лот. Да? Тобто у нас вже буде тільки оцей метод виконуватись, це буде 69%, 23 мілісекунди. В таких, коли, от я казав вчора, коли просідає великі проекти, там легко це все мірити, то що у вас буквально два методи особи, не треба тут ніяких калькуляцій продивлятися. Але якщо ви будете на такому добре оптимізованому за кожен метод боротися, то ви можете собі виключати такий, таким чином цілу кучу методів і дивитися, наскільки у вас виростає перформанс. Тобто тут декріз був на 12 секунд, порівняно з 21, ну 21, який займає GDK Page, це те, що залишився. Мінус 10, мінус 2. От так. Легше більш планувати, якщо великий аплікейшн. Окей. По ансу. Що він дозволяє дивитися? По дотрейсу ще мінус в тому, що у вас все в треді лише показується. Ви повинні самі викупати, що де у вас відбулося. Да? Тобто це, скоріше всього, у нас визвався... Да, це викликався в нас Ajax метод, який діставав JSON-ом дані. Але так не зовсім зрозуміло, в треді чого, в скопі якої сторінки це загрузилося, в скопі якої URL-ки. В принципі, це не є проблемою, якщо ви сидите там, дебажите, приблизно собі уявляєте, що ви робите. Але якщо там ще ціла купа всяких колів лівих, то важко розрізнити, що де коли відбулося. В ANSI з цим ділом попроще. Він показує він показує інформацію відповідно до вашої URL-ки, тобто що ви грузили, які там ще були аджакси, які асинхронні реквести летіли, якщо, наприклад, це у вас навіть ваш десктоп аплікейшн, або там навіть з того же веба, там якісь речі у вас в тасках запускалися. Плюс, що він дає такого, що не вміє робити Dotrace, він показує вам виклики на базу даних, вплоть до кверей, з якими вони виконувалися, як вони виконувалися, то ви можете ще більше інформації отримати. А це, ну, просто дуже-дуже-дуже жирно. Паралельно профілюється робота з файловою системою, exception handling і зберігається performance metric. Покажу тепер, як, власне, ANS працює. Чорт. За другий раз все, дякую. Не понял. Будемо в студії запустити, не знаю, що мені подобається.
Богдан, может не получается, потому что сейчас этот джетбрейновский приоттачен там. Что говоришь? Может быть там потому что сейчас JetBrains приоттачен, или это проблема из-за коннекшена? Не-не, это проблема из-за того, что вот этот RedGate client, скорее всего, был стопнут. Ну, она там так написала, но я не знал, что она его поставила. Окей, сейчас должно работать. Тут стоп. Она, в принципе, один профайлер не должен другой напрягать. Тем более, что я там остановил именно работу самого уже профайлера. Но сейчас уже должно работать. Окей. И... Да, окей, continue trial. Ну, він, звісно ж, платний, і платний, що капець. Але, в принципі, попрацювавши з ним, то ти розумієш, за що ти платиш ці гроші. Прам-пам. Окей, будемо профайлити із. Так же само ми провайдемо йому ту ж URL-ку. Не поняв, що server options. Чук-чук. Окей, що йому не подобається. Окей, давай тоді ми тебе заставимо. Лінк на наш application. Не знаю, що він там зісом, йому не сподобалося. Тобто, в принципі, це той application, який я тільки що вам показував. Лінк на його веб-сайт. Також варіанти роботи. Давайте можемо. Отут, так, до речі, зразу ж і показуємо, настільки сильно у вас впаде перформанс по тому, який ви будете вибирати метод профайлінга. Можна взяти line level на метод line times. В принципі, його достатньо також зазвичай. Я думаю, що там треба ще більше інформації діставати. І запускаємо профайлер. Богдан, а откуда он взял настройки, как запускать наше приложение? С веб-конфига вытащил? Да, да, он просто берет веб-сайт, папочку, где он, где она валяет, где валяется сам веб-сайт, потом стартует IIS и IIS Express, и на том IIS Express хостит ваш цей сайт. То, грубо говоря, робит то самое, что студия. Окей, что грузится? Good. Тут ви собі вже працюєте більше все одно з таймлайном. Опс, це пішов Ajax. Ну, в принципі, нам вистачить інфи для того, щоб показати, що він робить. Ви виділяєте собі, в принципі, область роботи, і там далі ви собі вже працюєте з вашим call tree. Тобто ви вже можете бачити, що, в принципі, відбувалося, причому в чому весь прикол, що на відміну від DotTrace, тут ви получаєте ще більше інформації. Тобто на ваш, зразу же в скопі вашої цієї ж сесії у вас було два кола. На сам localhost і на localhost get GitHub user на tracking. Це був вже Ajax вызов. Далі ми дивимося, що у нас тут, ну, зразу же підсвічується ход. Ну, в принципі, це те же саме, що DotTrace, показує нічого такого ж капець цікавого. Но от сама фіча, що мені подобається, от у нас є getDataPaged, і у нас в скопі цього getDataPaged. А ну-ка, collapse hide. Як тут ці сховати? Чук-чук-чук. Expensive tracks. Окей, ладно, хай вже світиться. У нас видно наші коли на базу даних. І це, ну, воно, не знаю, мені, наприклад, ця річ дуже подобається. Воно помаркується у нас як робота з базою даних. Тут можна подивитися квері, яку настроїв Entity Framework, попробувати навіть заранити її у себе локально в базі даних, перевірити, пооптимізовувати, погратися з нею там 150 тисяч раз. І вже собі, коли у вас буде готове щось, то, що вам треба, ви собі вже в коді квері поправляєте, чи в Entity Framework, чи в Adonet, хто з чим працює. Great. Плюс, що ще він паралельно показує, це можна подивитися, скільки часу було потрачено на це. Час на то стільки чекало.
стільки сам процес чекав на закінчення роботи чогось іншого. Ну, кількість разів вона є так само до третій, але також приємно і бачити тут. Так, дивимося, у нас десь тут має бути init fake indexer. Ага, от він є. Тобто у нас сам метод забирає 2 секунди. Хоча він тут не то показує. А ну-ка ми дивимося wall clock time. Пам-пам-пам. Ага, от. На то, щоб почекати виконання цього init fake indexer, я вам покажу ще раз код, як він виглядає. Тобто тут є провірка, якщо він не ініціалізований, то заснути на 2 секунди. Ну це типу гіпотетична емуляція того, що він індексується. Але видно, що у нас цей індекс initialized false, і він завжди буде тут true, ніде ніхто його не міняє. Ми дивимося, на виконання самого методу у нас пішло 0,8 мілісекунд. А на те, щоб почекати, 2 тисячі. Тобто гіпотетично у нас тут відбувався якийсь процес, який просто чекав. Це або виклик на веб-апішку, зазвичай в аплікейшенах, або там очікування виконання якогось таска, або я не знаю, очікування роботи з базою даних, так само як у нас тут get data page на трекінг. Тобто у нас очікування забрало 4 секунди, а виконання самого методу 1,5. От, ну, відповідно, тут 14 секунд, бо те, що ми чекали з них, скоріше всього, 8 секунд на роботу з базою даних. Не 8, а 10 секунд, поки нам база даних верне результати. А ще 4 секунди обробляли в плані Entity Framework, сам колбасу і всі ці. Так само є експорт. Попопом, Save Profile Results, де ви можете потім подивитися, проінвестігейти. Так само є декомпайлер, який показує вам потім. От ви просто тикаєте, він вам показує зразу ж, де цей метод. Можна відкрити в Open Visual Studio. В общем, дуже інформативна штука. Я реально поки це інвестігейтив роботу з цими всякими трейсерами і профайлерами, він мені сподобався наразі найбільше. Там його ціна стартує від $360, здається, і максимальний пакет 780. То, ну, в принципі, на один проєкт собі можна таке дозволити. Ну, паралельно, що видно, що тут стартували async реквести до Овіна, вони також включаються паралельно. Ну, і так, це був визов Ajax, то воно тут зразу ж показує. Ага, good. Окей. Так, чи я нічого не забув, пан, сказати? Ajax, ну, да? Расскажи, пожалуйста, про файл IO Operation. Просто у меня есть по этому вопрос, но и хотел там с JetBrains сравнить. Ну, про то, чтобы, например, строить, ну, иногда не всегда в базу данных упирается, иногда еще упирается в файловую систему, например. То, что долго идет работа с файлами, или вообще она началась и заблокана, там очередь неправильно восстанавливает. Еще потом, как посмотреть, как себя вел GC? Да, сколько мы находились в GC сборка мусора шла, она же тоже suspended наши среды. Можно это все в ANSI посмотреть? Я думаю, можно, но это, наверное, в самом расширенном, да? Можно. Там у них есть отдельная работа. Ну, по работе с memory у них есть свой тоже профайлер, но я с ним просто не успел поработать нормально, чтобы изучить его. Можно будет попробовать его прогнать, но я сейчас еще покажу, как с .memory работать. Вот .memory, он показывает больше информации по работе самого garbage collector, что где сохранялось, какие объекты создавались. Если тебе, ну, может подождать, я сейчас расскажу именно про .memory работу, потому что именно в плане перформанса, я не знаю, или тут будут показываться какие-то данные в плане работы с памятью. Но тут не интересует, так как память, вот просто, ну, в дотрейсе, то, что ты показал, там ты взял самый простой, то есть, ну, по сути, все эти профайлеры, они ничего нового не изобретают, просто по-разному представляют все. В дотрейсе есть таймлайн, вот, его добавили с версии 6.0, он, по сути, делает то же самое, он тоже показывает hot pass, что сейчас мы видим в Redgate, и он строит, вот, какие среды работали, когда вызывался GC, он показывает, например, топ-10 SQL запросов, самых сложных и тому. То есть он тоже это все показывает. А SQL он тоже строит? Тоже... Да, он тоже SQL показывает, только нужно таймлайн выбирать.
Вот, он показывает Ага. SQL, сколько файлов, сколько мы в GC находились. Ну, то есть у них то, что мы первый выбрали, он только показывает hot pass. И все, то есть, ну, что у нас горячее, что нужно оптимизировать в первую очередь. Вот, ну, Ага. то есть это есть разные представления, я поэтому и спрашиваю. То есть, ну, как бы фичи все те же вроде бы у них есть, только, ну, разные представления. Ну, у Анса мне самому нравится больше, оно интуитивно как-то понятнее, да, ну... Тому що ти питав, що з файл.io, я не даже не готовий демо, даже не подивився, як воно працює нормально. Бо я, в принципі, тільки з Ансом. Це побачив, що в них є така можливість роботи. По таймлайну я не показував, бо я власне вирішив показати там семплінг, але я не знав, що вони будують теж SQL. Ну, реально я думав, що вони там просто додали те саме, що було в таймінгі. Тільки додали просто розбивку по таймлайну. В принципі, можна зараз подивитися. Парам-пам-пам, а Не, просто парам-пам-пам. вот этот таймлайн, ну, он очень такой, ну, нагружает приложение, он ETV, вот эти ивенты все вклинивается, но очень хорошо подходит, когда там, ну, приложение вообще ничего не знаешь, не ты его писал, просто дали, горят, ну, тут что-то тормозит, медленно открывается, и вообще не понять, что там происходит, или с файловыми завтык, или там с памяти, но это не именно сколько объектов выделилось, а просто, например, что там GC 20% времени собирал мусор, но тоже средал, ну, я вот про это спросил, но я думаю, тут теж це можна все посмотреть, да? Навірно, можна. Але я не дивився, чи тут є інформація про GC. Подивимось. Мене просто більше цікавило саме виконання роботи програми. Ба-пам-пам. Окей. Окей, ну давай я тоді гляну після уже презентажки, щоб зараз не чекати Да, закупати, конечно, бо я я думаю, знаю. это в самом том режиме их мощном, который у них там есть. Ну, потому что это тоже занимает время. Вот. Но это такие как бы вопросы, но они специфические, наверное, больше для меня. А можно Да еще не, маленький нормально. вопрос? Да. Ну, вот мы смотрим там память, там базу данных, там процессор, там garbage collector, что-то. Вот еще такой вопрос. Если мы вот там сидим на VPN постоянно, у нас там проседает очень сильный нетворк, но мы не знаем, насколько он проседает. Может там 50 килобайт в секунду, может там 200, может там мегабайт в секунду. Вот можно как-то там отследить, что у нас там с базой данных все в порядке, там и локально все в порядке, а вот именно проблемы в нетворкинге Connection? каком-то. Ну, типа да. Ну, я не думаю, що що ця туза дасть хоч якусь інфу по нетворкінгу, бо це вже Я треба просто видел, якісь. там вот во вьюшке есть там какой-то HTTP calls, там ongoing, я не знаю, что это, но просто... Ну, це типу як Да, вот эти два. просто інформація по тому, що там дергалося звідки. Я не думаю, що тут буде інформація про. Ну, тобто вони можуть тобі дати інформацію тільки про те, скільки вона чекала на реквест. Правда, я не бачу, що тут щось якось взагалі обводилось. Ну да, но там есть, там видел я в Дотрейсе, там они есть у них запросы, но он покажет урезанную версию, то, что мы видим в браузере, там сколько там уходило на соединение connection, там handshake, но мне кажется, что ну для такого профайлинга, но ну, это то, на что мы не можем повлиять из кода, и они не работают, скажем так, чтобы показывать, что с базой данных все хорошо, но у вас нетворк плохой. Потому что ну, на него повлиять сложно из кода. Да, если у вас канал слабый, ну и VPN, то вряд ли это стоит учитывать с помощью этих тулов, но ну, как по мне. Я понял, то есть браузер. Ну да, нетворк, потому что в следующий раз вы запустите это, ну, скажем так, этот профайлер, и будете сравнивать, о, мы улучшили, а на самом деле вы ничего не делали. Просто запустили ночью, и у вас connection хороший был. Ну, Ну да. и попросите 2 недели отпуска сказать, я все сделал. Ясно, спасибо. Ми там далі по презентації. Так, обично, у нас по клієнтам лобс мімо. У нас по клієнтам, по кастомерам баджет доволі урізаний, а всі ці тулзи платні, то які є аналоги безплатні для роботи з тими же профайлерами. В принципі, я знайшов mProfiler. В нього є free community ліцензія. Як опонент до Trace, ну, в принципі, для чистого моніторингу того, як у вас запускалося 3D, то він підходить. На сайті вникає, що вони дають найменший оверхед, але реально там я подивився, то це тільки помітно, коли у вас якийсь метод викликається на дуже велику кількість разів, то там може mProfiler дає чуть менший оверхед, ніж інші профайлери, але для таких громадних методів, які визвався там один раз, на нього там куча часу забирає саме виконання, чи при роботі з базою даних, чи там з сервісами.
то ОВК навіть непомітний на фоні цього всього. І в нього немає інформації про використання меморі, принаймні я не знайшов. Тобто ні в них на сайті ніде не описано, як воно там має показувати інформацію, що і як запускалося, і скільки пам'яті на то уходило. Ні сам на клупав цей профайлер, нічого такого не знайшов. Окей. В принципі, він робить те ж саме, можу показати чисто на фоні, поки хай загрузиться, запрофілює нам як аналог, що теж така фішка є, теж нічого нового, як Ігор казав, теж ті ж самі фішки, тільки в інший профіль. Пам-пам-пам, default full local host profile app. Ну і тут трохи більш лімітований сам профайлінг. Ну, так як безкоштовна аналогія, то він, в принципі, дуже такс. І що у нас є ISOMR? Або того, що ANS його тримає. Окей, давайте ми ANS уб'ємо. Не понял. Ще раз. Окей. Вот пішло. Такс. Може це Event Profiler буває? Ладно, я бачу, що ми там трохи по часу зараз будемо вилітати. Поки воно це грузу, я розкажу ще про таку штуку, як про VS 2015 встроєння аналайзера. В принципі, я продивився, кожен з вас може так само, думаю, попробувати. Там в 15 студії вони ще додавали трохи нових фіч. Я так загалом їх перелічу. Вони всі є в них на сайті, я там даже лінку привів. Багато розказуєте про них. Я смислу не бачу того, що в принципі може кожен попробувати навіть у себе в роботі про них. І друге, того, що, ну, в принципі, це йде в пакеті студії, якщо ви вже юзаєте 15, то можете навіть подивитися. Єдине, що мені їхній встроєний профайлер не дуже подобається. Мені здавалося завжди таким тормозним і ще з якоїсь там, якої там 12-ї студії в них появився. А Intel Trace UI, то він тільки з Enterprise Edition доступний. Тут я кину ссылку зразу, де можна це все подивитися. Які речі показує студія, це сам метод, ну, оскільки кожен у вас тратиться часу на екзекуцію кожного методу під час дебагінга. Але треба кидати брейкпоінти, щоб це побачити. Принаймні, в мене в ком'юніті воно працювало так. Тобто, якщо просто зупинити і подивитися дебагером, воно не показувало чогось. Паралельно memory usage, скільки у вас і чого використовується. От тут ігри, мабуть, навіть є всі ті речі, які ти казав, бо то, що показується жовтими трикутничками, коли визивався garbage collector. І тепер про міні-профайлер, що я хотів сказати. Я назвав його Extended Stopwatch, бо по факту він не так профілює, як ці натюнені профайлери. О, у нас якраз профайлер піднявся. От, зараз розкажу. Ви безпосередньо виставляєте точки, які вам треба попрофайлити. Його треба підключати в проект. Ви самі визначаєте місця, які методи, які ви хочете подивитися. Грубо кажучи, він виводив на вашому же сайті результати профайлінга. В нього його можна налаштувати на SQL Storage, тобто у вас буде зберігатися інформація по ранінгу методу в базу даних. Це прикольно, того, що ви можете потім, ну, десь проставити собі цей таймер, проставити його enabling в певних кондішенах і слідкувати за тим, що у вас там ранилися, ну, постійно. Тобто, вмісто того, щоб логи юзати всякі для цього, там, якимось самим видумувати якісь екстеншени, які би писали інформацію про запуск методів, просто підключаєте міні-профайлер, і він буде інформацію про запуски зберігати до вас в базу даних.
І робить те саме, що і, в принципі, ANS, і .trace, як я тепер знаю, профілює визови до Entity Framework. Також там на сайті написано, що є робота з MongoDB і RavenDB, але я це просто не перевіряв, я навіть не мав часу вже це зробити. Так що, якщо хтось працює з цими базами даних, можете звернути увагу на цю штуку. Так, окей. По файлеру тут все те ж саме. Стоп, виконання методів. Можна подивитися, скільки так само виконувалися вони, скільки разів виконувалися. Немає інформації про пам'ять, а в принципі, як проста безплатна аналогія до трейсу чи тому же ансу, він канає. Можна також тут переключатися між low-клоком і CPU-клоком, це стільки часу він чекав і працював сам CPU, скільки часу відповідно працював взагалі методом в людських годинах. І давайте далі до міні-профайлера рухатись. Щоб його включити, або в Global Asaxi це робити, але так там в ASP.NET 6 його занеюзають. Тут є обмеження, щоб тільки на локальні реквести він спрацьовував, то там його можна також легко підключити в Orin Pipeline, там ніяких з тим проблем немає. Тобто ви підключаєте його в Begin Request, End Request, щоб він працював паралельно на лейауті, треба буде додати. Упс. На лейауті треба буде додати, щоб міні-профайлер рендерив свою UI-ку. Тобто ви будете бачити по закінченню загрузки сторінки, що там відбувалося. І обов'язково, не забудьте, вони там часто пишуть troubleshooting, що в веб-конфігу у вас повинна бути дозволена робота міні-файлер-хендлера. Окей, і тепер як він працює. Тобто ви заходите до себе в місце, яке ви хочете запрофайлити, і пишете using profiler step, і визначаєте початок, кінець, типу, секції, яку ви будете профайлити. Тут, тобто get user tracking, get no tracking, і там якесь виконання таску. Окей. Прам-пам-пам. Дивимось. No. Solution. Rebuild. Окей, тут воно зразу вже показує в лівому куту, скільки у вас потратилося часу на загрузку сторінки. Описуєте кожну з ваших секцій, яку ви пропайлили окремо, скільки виконання самого методу забирало. І паралельно можна подивитися, які реквести робив ваш метод до бази даних. Теж корисна штука, тільки за безплатно. Окей, good. Цей Ajax Code, який також пішов, це все трекається. Плюс паралельно ви можете дивитися всі результати вашого профайлера вже на сторінці в базу Storage. Я не робив. Там, в принципі, ну, типу, якщо вам треба, то можна подивитися це робити. Окей, good. Богдан, а ці лінки персистентні, які от ти зараз показував, я, наприклад, можу скинути розробнику і сказати, смотри, що-то тормозит. Ну вот, например, да. Вот это. Как-то, ну, можно там пошарить? Да. Тут есть типа линка на это все, вот. А, я понял. Ты берешь просто линку и скидываешь ему. Ну, то есть, только тут надо, чтобы... Ну, ты можешь просто скинуть ему как линку на то, что выполняется какой-то вот такой метод. Кто-то его где-то дергал, и вот он тормозит. Глянь, что он и как. Почему он работает так медленно. Ага, ну, а если настроить сохранение в базу данных, сделать персистентным, есть у мини-профайлера какая-то возможность сравнивать, что, например, сегодня эта страница грузится на 2 секунды дольше, чем предыдущие? Он не строит такую дельту? Нет, он просто сторит в базу данных. Вот эти все вещи, так он сохраняет их у себя в кэше, и кто который будет ниже application, его уже не будет. А так он будет просто те же вещи сохранять в базу данных. Но
При надобности можно разве что настроить. Ну, я скажу честно, эта штука до 2015 года еще разрабатывалась активно. Сейчас я посмотрел, они там так с коммитами у них лежало на гитхабе. И не знаю, или они особо активно над ней работают. Так что не знаю, она будет дальше сильно так развиваться. Ну, мне кажется, также... там все уже, наверное, сделано, потому что, насколько я знаю, это Stack Exchange команда использует, да, то есть Stack Overflow, например, и они у себя его используют. Поэтому, наверное, mm-hmm. они все сделали, может быть, уже. Может быть. У них там целая куча всяких настроек есть, типа мини-профайлер Elasticsearch, мини-профайлер for Ruby, мини-профайлер... Ну, то есть я думаю, что это должно быть. Mm-hmm. Ясно, спасибо. Пожалуйста. Окей, по .memory мы еще успеваем что-то показать? У меня тут буквально очень простой экзампл, если мы успеваем, то... И я просто расскажу. Да-да. Да хорошо, я думаю, что Богдан все успевает, если, ну, кто-то, ну, он сможет отключиться, ага. Поэтому... Ага, хорошо, окей. По .memory. Я реально с памятью працював буквально декілька разів, коли мені треба було хендлити, типу, роботу програми, і тут треба було просто на Windows-сервісі дивитися, чи не буває memory leak'ів. Так що я чисто в плані ознакомлення можу розказати про .memory, так іменно інтенсивно я його не юзав, але в плані роботи того, що можна хендлити, то я би показав. Чисто на таких самих базових речах, яка дозволить хендлити, чисто чи у вас не росте memory usage по application. Так, як я це зробив, то просто все. У мене є статичний ліст, який я потроху забиваю об'єктами, які дістаються з бази. І потім у нас на .memory буде видно, що у нас кількість пам'яті використаної перед тим збільшується. І можна також подивитися, які конкретно об'єкти у нас створюються, які не вмирають. Богдан, а ты говорил, что у ANS есть тоже свой memory profiler. Ты их сравнивал или ты взял .memory сразу и даже не сравнивал? Я с .memory просто мав трохи досвіду, то я його того взяв, щоб можна було показати. У мене просто на все це було 3 тижні, і накопати по всім цю інфу і зрівняти було доволі важко. По .trace і ANS я знайшов порівняння, в принципі, всіх фіч їхніх, але воно було актуально тільки для версії 5.5. Потім у них появився таймінг і цей таймлайн, і вони вже там якби .trace підтюнили до того, що вони, в принципі, вже не уступають так ANS. Якщо ти кажеш, що він ще сіквел вже типу, показує, то, в принципі, немає ніяких нюансів. Окей. Беремо get snapshot, це нашого текущого состояння. Давайте подіограємо трохи. Окей. І у нас видно, що пам'ять виросла просто колосально, на 110 МБ. Я там так нормально забив просто її. А в принципі, ви тільки, ну, скільки би тут не було снапшотів, ви їх можете порівнювати, просто перетягуючи драгом на цю інфу. І паралельно дивитися по compare, що сталося. Тут, грубо кажучи, буде показуватись вам різниця по тому, скільки new objects, скільки dead objects. Тобто видно, що у нас 94 минулих об'єкта, аж 62 тільки вмерло. Гіпотетично у нас тут така дирка, що жесть. Якщо взяти shape.point namespace і подивитися конкретно, що це нагенерило оцих дофіга об'єктів, дивимося сюди. Так, models, провалюємося. От у нас GitHub user 67 тисяч об'єктів створилося. В принципі, з них ніхто не помер. От у нас є самий явний memory leak. Працювати ще, ну, я не знайшов тут .memory для веба такої фішки, але для роботи з десктопними аплікейшенами чи Windows сервісами, він паралельно взагалі показує continuously роботу
garbage collector'а і самої програми, скільки у вас heap займає, графік будує того, як він використовувався на протязі роботи програми. Для веба, мабуть, воно якось пов'язане з реквестами, тому що я не знайшов, як можна цей же графік построїти тільки для веба. Слышишь, Богдан, вопрос только, можешь вернуться на табличку? Да. Вот, момент. Ты там показал, что у тебя там миллион стрингов неудаленных, да, и вот этих вот GitHub юзеров, да. Там что-то там 70 тысяч, грубо. Вот, вот у меня вопрос, угу. Вот, как бы, я так понимаю, что все-таки эти стринги там где-то внутри этих GitHub юзеров находятся, да? Да-да-да, это вон и тут есть, вот. Да, вот. Просто там... вопрос, они могут там какие-то находиться, какие-то нет, и вопрос, как понять, что именно течет. Ага, ну зараз ми візьмемо сам снапшот, подивимося більш детально. Просто в приложенні може бути там не тільки GitHub юзер, а щось ще, і як зрозуміти, де іменно течет? Ну, спробую надавати інформацію про сам тип. Трам-пам. Не бачу, правда, показала. Там треба іскати деномінатори. Вот это ты. Что, кто такие деноминатор? Деноминатор — это название объекта, который держит все. То есть, например, мы смотрим, что текут строки, да, но на самом деле строки, ну, скорее всего, их кто-то держит, поэтому они и текут. И деноминатором называется тот объект, который их держит. Вот, и, соответственно, вот здесь вот есть group by dominators. Ой, не деноминатор, sorry, это с матрицы, доминатор. Вот. Я это хотел быстро сказать. Вот, три там, например. Или Sunburst Chart. Вот, ну, Sunburst Chart, это они недавно ввели, ну, это если назад вернуться, там, где вот мы были, вот Sunburst Chart. Это такой вот, как CT3, он показывает, каких объектов больше всего занимает, а и кто их держит. Вот, и, в принципе, здесь можно... так, а если ты вернешься назад, можешь там... в Object Set обратно. И там посреди списка. Вот, вот, слева. Посреди, да. Там вот есть три сначала, вот, Group by Dominators. Выше. И вот это, да. Это вот так вот понимать, что кто. А если три построить, оно сразу вот там вот... Сейчас. Вот, то здесь вот начинается. Первый объект — это то, что, ну, как бы держит. То есть, ну, сверху идем и вниз. Если его начать разворачивать... Вот, то есть... Ага, вот. Еще. Вот, и вот, получается, мы пришли сверху, и то есть, чтобы вот эти строки ушли, да, порядка миллион или сколько там, да? Да, вот это вот. Я и хотел узнать. Надо GitHub User, то есть, чистить. Вот, это доминатор, да, сори, что это сбил уже, что-то про матрицу вспомнил. Вот, доминатор, да, то есть, ну, тогда тут все понятно из названия. Это тот, который держит, то есть, не снизу идем вверх, а сверху вниз, это удобное представление. Так, и, пардон, это мы сейчас в .trace, да? О, в .memory. .memory, .memory, да. Угу. Прикольно, спасибо. Ну, еще на самом деле я бы посоветовал бы обратить внимание, то, что вот показывал Богдан самую первую страничку, когда он открыл снапшот, если с WPF работать там, именно снапшот 2, который это следующая таба. Вот, она на самом деле очень классную информацию показывает, то есть, ну... Для многих проектов, мне кажется, можно отсюда пару там event handlers leak и тому подобное посмотреть. И там для WPF, там где что, binding leak и тому подобное течет. И, скажем так, работать не напрягаясь. Cool, спасибо. Так. Good. Ну тоді, якщо більше питань в плані цього немає, то рухаємося далі. З якою я ще сказав фішку, це коли у нас була база даних, яку жорстко квіряли, а локально воно працює все дуже швидко і дуже важко відслідкувати, де яка квіря просідає. В такому випадку можна юзати DB Pressure Generator'и. В принципі, всіх, що я юзав, вони всі доволі старі. Там, по-моєму, це SQL Load Generator, він фішив з 2008 року. Це активно девелопується, а SQL Test 2013 рік, по-моєму, останній апдейт був. Ну, в принципі, від них особливої роботи не требується. Тобто, все, що ви робите, це ви раните якусь квірю, ви її собі там придумуєте максимально складну, яку вам треба, запускаєте її в декількох потоках, чим сам нагружаєте вашу базу даних. Ну, звичайно, якщо у вас SQL Express, то там вона і так типу, підтормажує нормально, типу, а плюс там є ліміт на кількість відкритих потоків, тобто набагато менший, ніж на обичних продакшн базах.
Але і плюс вони, якщо платні ці тузи, то ви можете просто накачати декілька тріальних. Вони зазвичай дають просто ліміт по тому, скільки кверей ви раните, і запускаєте це все на вашу базу даних. Тобто в мене є, в принципі, екзампл, той, яку я взяв. Можу показати. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, давайте візьмемо саму просту. Ця кверя у нас дістає 192 тисячі рекордів. Тест коннекшена, окей, закинули. Тест коннекшена, окей. Окей. Тут можна серед копій, але більше двох не можна, бо тут по тріальній версії вони забороняють. Тобто у вас має бути не більше двох. І ран запускаєте. Ну і власне той раз в мене ця команда виконала за 6 секунд. Зараз воно вже буде виконуватися набагато довше. В принципі, воно допомагає принаймні визначити, в якому конкретному місці у вас база даних посідає. Тому що локально вона, по-перше, працює швидко, по-друге, даних набагато менше. От, уже до 12 секунд виросла час на виконання команди. І це при тому, що ще ні одна із цих команд не встигла даже закінчитися. Тобто вони паралельно теж ще буде екзекюти збільшуватися. Good. В принципі, це все. Якщо є ще якісь питання, то задавайте. Буду рад відповісти. Богдан, спасибо большое за презентацию, за столько крутых инструментов. А вот у меня вопрос такой больше приближенный, наверное, к нашим реалиям. Хотелось бы услышать твои советы. У нас, в принципе, есть вот, ну, чаще всего сервера уже, какие-то продакшн, приложения, что-то тормозит. В принципе, чаще всего собираем мы в релиз, да, то есть отправляем. Скажи, есть ли, ну, какую-то ты чувствовал разницу, что там релиз, дебаг, ты как-то перформанс мерял, трейс? Ага. Я скажу з свого досвіду, що чим більше проект, чим більше людей в ньому заасайнено, тим більше там таких строк кода, де хтось пише, наприклад, думає, там цей невеличкий оверхед в 2 секунди, то що я зараз там напишу кверю, не буду сидіти гратися 2 години з нею, там думати, як краще дістати, я дістану зразу все, а там відсію вже в пам'яті. Бо такі речі більше всього забирають часу. Реальна нагрузка, можливо, я просто не стикався з таким, але на веб-проектах, де всі привикли ще й до того, що у нас веб-реквест, все народилось в началі, все померло в кінці, там ніхто за цим не слідкує, що ж стільки там об'єктів нагенерили, як вони використовують, чи ефективно, чи не ефективно, чи в нас, можливо, якісь репозиторії стоїло б поставити на per веб-реквест lifetime, а там все згенериться з якимось, там, наприклад, даже тими ж new entities. От, то зазвичай все зводиться до того, що треба просто знайти, де люди полишали такі не перформанс затюнені частини коду. По дебаг реліз, в документації Microsoft написано, що воно повинно працювати набагато швидше, тому що там витягується ціла куча інфи, оптимізується код, і воно мало би працювати швидко. Але на реалії там чисто людський фактор. От у мене був приклад, коли ми оптимізовували діставання фідів по певному, такому соціальному алгоритму. Тобто у нас там була куча інфи про людей, про їхні там лайки, фолови і тому подобне. І вся ця штука діставалась дуже довго. А реально там .NET взагалі був ні при чому, робота з пам'яті була ні при чому, там просто ціла куча була лівих колів на базу для вияснення простих речей, там хто що може дивитися, хто що може фоловувати, отак. Я просто тоже с этим столкнулся, что, в принципе, раньше всегда пытался там, чтобы все в релиз было, чтобы все честно, но на самом деле больше проблемы там, разные порядки, то есть это миллисекунды, наносекунды, да, то есть, а там, скорее всего, это секунды и минуты. А еще такой вот, вопрос, Богдан, не называя там ни проектов, ничего, скажи, пожалуйста, сколько получилось выиграть, по перформансу после того, как, ты сделал какие-то там проценты, числа, там, в секунды, какое-то количественное, просто интересно узнать, но есть ли смысл, например, иногда, как ты считаешь больше на практике, на том, что ты делал? Смысл просто офигенный, потому что у нас было, локально все летало, там просто никто не бачив різниці, мы выкатили на продакшн буквально там місяць народ понабивав даними і все, вмерло. Типу, у нас загрузка фідів займала щось спочатку 30 секунд, і чим далі ти це все тягнеш, тим довше воно. А якщо ще так активно народ таскає ці дані, там взагалі в плані підгрузки фідів в таких речах це така задача дуже нетривіальна. Можливо, в мене просто з тим досвіду такого не було, але там треба
серйозно попотіти над тим, як визначати і права, типу на те, що хто має бачити у фідах доступ контента, і це все на літу перераховувати або наоборот будувати історію. І там реально щось у нас бувало, що до 40 секунд, в принципі, була підгрузка одного фіда. Ну, ви собі можете уявити, що якби ви на Facebook заходили, наприклад, і відкривали вашу сторінку, там 40 секунд було. Ми зменшили до 3 секунд. І це ми виправляли чисто помилки людей. Тобто там квері були не оптимізовані, чи той же Entity Framework дергався з цілою кучою даних, всі колонки точилися повністю, вся модель, коли треба було там, наприклад, тільки ID-шка і name. То можеш собі уявити, тобто 40 секунд, 2 секунди, це просто нема що зрівнювати. Вот. Плюс ще, що я хотів сказати, часто, особливо така помилка більш молодих девелоперів, чогось народ думає, що Ajax, він 100% полетить в окремому потоці, і там 100% буде все це асинхронно. І дехто забуває, що в дотнеті сесія і робота сесії — це thread-safe операція. Якщо у вас є якийсь Ajax метод, в якому є робота сесією, то це означає, що там відбувається лок. І якщо там відбувається лок, і у вас обичний там MVC application, просто вертає якийсь action result чи JSON result, ви шлете там 20 Ajax колів на цей метод, і всі вони 20 стоять в чергу і виконуються по одному, а не асинхронно. Богдан, а еще такой вопрос, он может не имеет отношения к профайлингу, но это именно как mitigation такой. Вот смотри, вот ты показывал пример web application, там написано все, скажем так, с привычным нам API. А что если использовать фичи асинхронности и перейти на async await для IO operations? Вот. Они не CPU-bound, но IO-bound, но все равно async await. Если, например, к базе данных Entity Framework использовать там асинхронные контроллеры, тоже task-based. Но давало это перформанс, возможно, но в проектах предыдущих, которые ты там оптимизировал. Ну, этим не замерялся, не мерил. Ну, сказать, перевести приложение на асинхронную модель. По Асінавейку у нас не було таких HTTPS великих там зміщень, бо ізначально проект був чисто на MVC, то потім ми вже почали його на цей новий MVC переводити з Sync Await функціоналом. Єдине, що можу сказати, що у нас була ціла куча геморроя з контекстом, коли ми зразу кинулися все переводити на таски, все було асінхронно. Літало, звісно, все дуже жорстко, класно, тому що в паралель запускалася куча тасків. Все це виділяв, ядра, це все, тобто воно реально працює дуже швидко. Але ми потім так як цей таск запускається в окремому контексті, наприклад, один юзер авторизований в глобальному контексті, але тому таску вже свій контекст, і він там не авторизований. І от з цим ми намаялися, а виходить, що щоб хендлити авторизацію, там треба або веб-конфігу, по-моєму, прописати, що глобальний контекст об'єкт по авторизації повинен бути для всіх тасків, що зразу вже б'є по перформансу, тому що, в принципі, вже ці дані певні синхруються, і там вже появляються локи, коли кожен таск запускається, кожен таск перевіряється, чи юзер ще авторизований. От такий досвід був. То есть все равно, получается, все ждали одного блока лись тоже, да? Там можна зробити по-хитрому, короче, там можна передавати контекст в таску, в контексті якого цей таск буде запускатися. І тоді це вирішує проблему. Ну там теж треба бути акуратним. Я вже не пам'ятаю, там якісь у нас були проблеми ще з garbage collector через це. Ясно, круто, спасибо. Ще вопрос. То есть ти упомянув по поводу Ajax колов, да, вот и как вы их. Ты просто не понял, как вы их решали. То есть я подумал про Async Await контроллеры, но все-таки вопрос, как вы решали? Не, Async Await контроллеры, в принципе, уже решаются, по-моему. А, окей. Тут я того і згадував, що ми писали ізначально на обичних, а ще якщо народ приходить з WebForms, то есть вони теж так, цей веб-метод, він же теж стає синхронним, якщо там робота сесію є. Ну і так само, якщо там авторизація прописана, бо це треба перевірити, чи в юзер сесія, якщо не через токен авторизація, а через сесію. Слышишь, это такой еще вопрос около темный. Не было вопрос там возможности подебажить, там именно попрофайлить там какие-нибудь акка, дотнет, орлеанс, вот эти фреймворки для именно высоконагруженных систем? Не, я про АКО не тільки чув, багато читав, така прикольна штука, але я ні разу собі працював. Окей. А на что именно профайлить? Ну, в принципе, я знаю, что команда ACA.NET и Microsoft Orleans, это тоже distributed система, и Embrace, но они постоянно там тоже стресс-тесты проводят, лот-тесты. Вот, они используют не всегда, скажем так, свои там
Ну, иногда свои используют тулы, иногда вот эти там dotrace, всякие dotmemory, вот, но чаще всего у них свои там тулы. Я просто знаю, они, например, под нетворкингу осмотрели, когда канал забьют, сколько нужно акторов создать и тому подобное. То есть у них можно в репозитории, по-моему, где-то поискать, или на Вики, они, по-моему, выкладывают. Но вот Microsoft Orleans надо посмотреть, то есть, ну, у них, по-моему, есть. Но это тоже как aka.net, вот, и Embrace. Они тоже этим занимаются, ну, потому что там люди спрашивают. Я думаю, что туда можно посмотреть, Дима, там, ну, то есть, если интересно. Да, я думаю, що такі проекти обов'язково, якщо вони ще в глобальному плані розробляються, то це дуже близько. Я просто привик більше, що у нас модель яка, типу, або ми на саппорті, у нас там проекти, да, там, якщо там на сервісі, саппорт проекти, то там вже або буде фігово до тебе, типу, і ти повинен порішати це. Або наоборот, є клієнт, у нього є продукт, він його хоче використати буквально там на наступний місяць, всі пишуть так, щоб вже було готово, а потім тільки починають дивитися, що там і як. Да, просто знаешь, там то, что в интернетах написано, это там какие-то сферические проекты там в интернете, то есть они по ним статистику приводят, а вот может быть какой-то реальный проект, там, знаешь, от живого человека услышать инфу. Может, кто-то переходил на эти фреймворки там, по понятным причинам. А, я понял, Дима. Ну, у нас был, по-моему, как-то по AKDotNet доклад, но тоже он теоретический. Вот поэтому, наверное, да, посмотреть. Вот, а, Богдан, такой вот вопрос. Ну, ты, в принципе, наткнулся на проблему, да, то, что вот перформанс, да, и то, что нельзя это сдавать клиенту. А скажи, вот твои какие ощущения? Вот смотри, ну, когда в следующий раз ты будешь профайлить? Перед релизом следующим или ты хочешь это делать почаще? Например, каждый месяц или каждый спринт? Или через год, когда мы снова накидаем туда каких-то косяков и тому подобное? Ну, как ты это видишь? Вот как ты чувствуешь? Сложно было тебе там проект, например, там, сколько он развивался, да, какое-то время, и потом раз сел на две недели, никто тебя не трогает, ты пропалишь? Или как ты думаешь, лучше по спринтам? Вот именно какое твое мнение? Ну тут декілька речей. Це перше, типу, визначаються критичні моменти, які треба постійно там моніторити. Тому це навіть можна якийсь оцей же міні-профайлер натравити, чи навіть самому написати стоп-вотч і там моніторити взагалі просто виконання цієї функції, навіть в тих же юніт-тестах написати там спеціальні типу заточки. І за критичними речами треба слідкувати завжди. Ну я думаю, що це на таких проектах, де пошук, пошукові системи, де якісь, наприклад, виводи результатів, чи імпорти, експорти даних, чи якщо там ще якась API-ка, обично теж пошукова, де, наприклад, у вас є якийсь extended API, external API, який ви провайдите різним клієнтам, то там зазвичай на цих проєктах завжди є вдокументовано, що у вас максимальний час відкліку повинен бути такий-то час і не вище, і там постійно за цим слідкують. Для інших проєктів, то, звісно, коли ви тільки сідаєте за цей профайлінг і оптимізацію, він приносить масу задоволення того, що у вас там, наприклад, ті ж 40 секунд, ви зменшуєте до двох, получаєте медальку, ви герой в очах клієнта, але потім, по-перше, важко слідкувати за цим кожен раз, того, що часу мало і профайлити весь код, кожну сторінку там, чи постійно методи неможливо. Тобто там вже більше як про ситуацію. Тобто якщо це не критичне місце, а якась така більш як обична сторінка, чи там персональний кабінет, чи ще щось, ну там той же сайт, чи якась там робота тулзи, яка не така важлива, то там вже періодично, наприклад, там кожні три місяці просто перевіряти, заміряти, чи не помінялося, особливо там нічого не просіло і все. Не думаю, що там є щось більш важливе. Бо якщо просяде воно капітально, то нам клієнт зразу зазвичай дуже багато. Может, Игорь имел в виду, как это все интегрируется с интегрейшн-тестами? То есть можно ли это как-то подключить, чтобы там постоянно мониторить? Ну, з інтеграційним тестом, там просто вам треба буде создавати якусь нагрузку, бо то, що якщо у вас там чисто запис в базу, діставання з бази, і сам інтеграційний тест раниться якби сам на свою тестову базу, то ну, воно ну, не особо так буде довго, а якщо ви захочете нагрузити, то вам вже, виходить, треба буде типу, запустити якісь стресові тулзи. Я не бачу, чи є якісь такі автоматичні. Ну там, навірно, TeamCity, я думаю, можна якось настроїти, щоб він ранив якісь екзешники, які будуть запускати стреси, і ви будете дивитися потім час. Ну це таке гемерно, і треба подивитися, чи воно того варте. Тому що це так, знаєте, як питання про юніт-тести, що треба, вроді би, прокривати весь проєкт, а на ділі реально визначати критичні частини, там тримати все в порядку, а основні місця вже так собі.
Ну, то есть, в принципе, да, Дима, ну, как бы идея, мне кажется, была бы классно, если есть возможность, конечно, например, там запускать integration тесты, да, где-то, ну, на TeamCity, вот, ну, и, в принципе, наверное, снимать вот эти снапшоты, да, как, ну, делает, вот, как Богдан показывал, как Dotrace, да, вот, ну, снимает снапшоты, как это называется, Dotrace, там, View как-то, вот, ну, идет да. в порядке, вот, но было бы классно иметь как артефакты, например, что там мы на TeamCity прогнали Continuous Integration тесты, да, что мы там написали все что угодно, и он нам снимает вот этот снапшот, и, например, захотели, посмотрели, открыли у себя локально, вот, но я думаю, это было бы классно, конечно, так автоматизировать. Угу. Плюс добавок там, як би, ну, обично ж на серваках ще стоять які тузи, які моніторять, в принципі, типу, як аплікейшн працює. Так що там навіть алерти виставляються настільки, я знаю, що якщо там нагрузка сильно виростає. Ну, это вот Алексей там скинул в чат getglimpsy.com, он позволяет продакшн, там всякие application insights, я так понимаю, New Relic и тому подобные вещи. Вот, Огнан, а смотри, а приходилось ему снимать перформанс с продакшн, ну, каких-то серверов? Вот, как ты это делал? Ты по ремоуту делал или туда на продакшн сервер Тулу ставил, если бы была возможность? На продакшн не приходилося. Єдине, що ми заміряли, це ставили стоп-вочі. Того, що нам дуже жорстко з продакшеном, зазвичай не дозволяють його профайлити. Того, що профайл дає дуже сильний оверхед, якщо ти хочеш нормальну інформацію отримати. А при тій нагрузці, яка там на продакшені, ще плюс, ну, профайлер інжектиться в принципі в роботу аплікейшена, і не важно, чи це ти його дергаєш, чи це його дергає інший юзер. Тобто воно постійно буде, типу, профайлити, постійно буде зберігати інфу. Тобто мало того, що кучу мусора получиш, то ще й плюс перформанс на продакшені, який і так витюнити, він ще більше просяде. Того, ну не знаю, хіба що це якісь такі моніторинг тузи, яка це згадували, а так то не було такого. Может еще... там логи... А, извини. Сори. Продолжай, я не забуду. А, хорошо. Я просто хотел еще спросить, а не приходилось с логами работать, например, ну там собираются это логи, а потом по логам, ну, смотреть, да. Что и как? Да, це на стоп-вочі ми міряли. Тобто ми ставили, ага. Дивилися, що і як працює. Ну там воно, звісно, дає кучу інфа, тому що якщо ти знаєш, що у тебе, ну ти на Dotrace собі визначив як приблизне місце, де воно все просяде, потім тільки виставляєш його і в логах уже собі там маркаєш як спеціальний цей, або взагалі в окремий файл то пишеш і дивишся собі, як у тебе реквести летіли. Ну це вже такий, якби топорний метод. Ясно, круто. У мене вопрос, от виходить, цей глімс, який скинули, он. Так же, как и мини-профайлер, он получается, ты там вписываешь его прям в свой рабочий код. Вот вопрос, как быть с релиз-модом, чтобы он, допустим, в релиз-мод не попадал? Или этот код всегда попадает и в дебаге в релиз? Не, я думаю, что там верняк можно настраивать. Это мини-профайлер, то есть в нем есть, скажем, в нем есть позначка, то есть если тебе реквесты летят локальные, то он профайлится. Якщо, ну, бо то, що він встраюється в коди, ти можеш собі, типу, якби це обмежити. А якщо не локальні, то він не буде ніяк там спрацьовувати, тобто і оверхеду не буде давати, і тормозити не буде. От, так що я думаю, що з цим же глімсом там має бути щось те ж саме. Якщо він встраюється, то значить можна якось обмежити, що, ну, локальні реквести ж юзери не будуть робити, а ви собі зато завжди в будь-який час можете зайти і промоніторити. Окей, а как быть со всякими там этими пэкэджами, DLL-ками, которые там, ну, в релиз-мод они, получается, все равно попадают, правильно? Да, да, конечно. А, окей. Ну, тут уже, я думаю, это, типа, воно того варто. Якщо там дійсно треба дивитися за перформансом, то там пару DLL-ок не напряжать клієнт. Угу, ясно. Там единственное, что проблемы, ну, они есть, как бы проверки будут лишние, ифы. Мне кажется, больше основная проблема, чтобы кто-то, анонимный пользователь, не получил доступ к статистике, например, Glimpse и тому подобное, но ограничивать там, чтобы это как-то логином, паролем было закрыто. Но, мне кажется, вот. А Glimpse, я знаю, что, возможно, там, ну, нам Алексей расскажет больше, еще оно размьютается. Вот Glimpse еще автоматом собирает, то есть оно там добавляет свой хендлер, трекает реквесты, тоже там SQL запросы в базу данных автоматом собирает. Ну, то есть, тоже там, ну, такая вот хорошая. И Microsoft ее взяла, скажем так, выкупила и развивает, интегрирует. Я про Glimpse могу только пару слов добавить. То, что все очень ждут, чтобы оно поддерживало веб-апи, профайлинг.
потому что сейчас она только заточена именно под ASP.NET MVC. Это первое. А второе, что не поддерживает SPA приложение. Вот, там нужно танцевать с бубном, но все равно как бы из коробки это не делается. И вот если вот зайдете на сайт, там, что говорят, Glimpse версия 2 бета, вот все, что я перечислил, по идее, там должны учесть. Ясно. Алексей, а что там с вопросом? Вот это как в релиз, она, ну, код уходит, или какие-то нужно писать функции, там, conditional, там ставить debug, чтобы они вообще даже не компилировались код, или там вот эти if debug, предусловия для прекомпилятора. Ну, как там? Нет, все уходит с DLL-ками. Угу. То есть это подключается отдельные NuGet пакеты, и как бы оно собирает всю информацию о твоем приложении. Ты даже можешь в продакшене вот посмотреть все вот эти графики, которые, ну, ты можешь как бы локально смотреть. Ясно, спасибо. Еще вот я все искал, не мог найти статью посвежее. Значит, вот я на прошлом проекте пользовался такой вот штукой. Она интегрировалась с TFS, с TeamCity, ну, этот, с Continuous Integration, и оно позволяло запускать, ну, как происходило, запускался nightly build каждый день и позволяло вот мерить ту дельту, о которой ты говорил, просел твой перформанс или нет. Эта штука встроена уже в Visual Studio, если ты посмотришь, там есть она в закладочке Analyze Profiler, сравнить перформанс-репорты и вот в виде графиков каждый день, и ты приходишь на работу и сразу получаешь отчет на почту, что вы накодили за день. Просел перформанс или не просел, там можно посмотреть вот как раз по этой дельте. Ну, круто, спасибо, интересно. Скот Гайс, якщо тоді, в принципі, до мене більше питань немає, то я б дався з колом трохи ще роботи. Спасибо тобі огромное, Богдан. Очень круто, вам, дуже очень дякую. Класно. Спасибо тебе. Дякую вам за класну дискусію. Дякую за питання і за відповіді капітану репетитрес. Все, всім дякую. Гарного дня. Все, отличного дня. Пока. Спасибо, пока. Дякую, бувай.